металл у нас. Ну, подивимося. Буде вона кава в цьому матчі, а турнір пробиває. Єдні. Перемогу. Удар Сергій Гіда. Удар від Зеленого. Бондарів помиляється. Піймана. Фантон забиває. Розвернувся. Швидше за всіх. 1-0. Сьома хвилина поєдинку. Відключається Антон Пімана. Удар, заступки, удар, спокійно забирає м'яч, передачу потрібно віддати і забити. І здається, залетів м'яч. Ворота, а вже потім збив стійку. Так. Вона в удар, Білорусь не має добивання. Момент, Костянтин Андрієв. Знову нас за Дехабряр попереду. Восьма хвилина поєдинку. Класна передача, Сур встигне, не встигає. Іллічук. Класного майданчику у Білого нікого немає. І чіпляє Галянчик. Да, так і є. Галянчик жовтий. Самоїв намагається Мусіковим. Відбирає м'яч. Удар якимось білим мелодь. Зелений. Стійко м'яч. Подолянчик. Подолянчик проходить дальний кут. Андрій. Подолянчик. Підслизнувся, втрачає м'яч. Контратака. Вихід 3 в одного. Білий, ну що ж це за передача, Денис? Чорнорота, дуже класна нагода для того, щоб зрівняти рахунок, а тут контратака у відповідь. І дуже довго. Білий ще й жовту отримає. І забиває в 9, браво! Антон Піманов, красивий м'яч від 10-ти. Дехабряр 3-1. Бондарєв. Погана передача. Удар. Удар у нас є відео, що варить. Андрієв. Денис Білий, передача не проходить. We'll be right back.
Лазарев вместе. Моменты не забывай, Андреев. Я купаю, что на тайме. Моменты Кичинков в каркас варит, влучает. Андреев с другой спробы переграє. Сидоренко. Третья друга хвилина поединку визначається каркас Андреев. Дорожні ворота, забиває Роман Білячук. 36-та хвилина, відпочивається Анахи. Субтитрувальниця, добивання. Андреев, Ванчо Бимана, Пенеблуд. Бимонов забиває третій м'яч для себе особисто і шостий для своєї команди. 40-го хвилина відзначається Антон Бимана. Завершився поєдинок, завершився вільно правильно перемогу за декабрю. 6-1-19 має набирає команда. Збільшує свої шанси на четвертій сходи. Це Дніпро. Юмар.